Неділя, вихідний. Хто де, а ціла купа чарівних наречених в Ужгороді. У совиному гнізді лунає музика наповну, а це значить традиційний вже 8-й парад наречених 2017 розпочався. Настрій дуже запальний. Це моє перше таке проведений день. В общем, я в захваті. Купа фотосесій, то все круто. Емоції зашкалюють, дівчата наводять красу. А в залі на оглядини їх вже чекає суворе журі. Наречені поділені на групи. Оцінює журі оригінальність суконь, зачісок, букетів, макіяжу чи то боді-арту. Робота кипить, адже красунь багато і кожна просто неперевершена. Ось, до прикладу, часникова принцеса Настя. Каже, ідея часникового плаття з'явилася спонтанно. Загалом шилося за 2 дні, за 2 ночі. Це було дійсно дуже якось. В букеті 7, а на платі я не рахувала. Однак і Настя на параді не була найоригінальнішою. Сукні з карамельок, пір'я, шипів, букети з квітів, каменів, листя, з ковбаси. А скажи, оце в тебе тут ковбаса, то що якщо ти вдруг проголодаєшся, будеш їсти чи ні? Ні, це я буду заманювати нашого холостяка. Справжнім закарпатським, з перчиком. Майже 2 години клопіткої роботи і журі вже знає переможців у номінаціях. Гість параду Іраклі Макацарія, якого так хоче спокусити ковбасним букетом Юля, розповідає, вражений фантазією закарпаток. Это парад позитива, я так считаю, и этот день, в принципе, как бы вот те платья, которые девушки показывают, я понимаю, насколько важно свадебное платье для девушки. Вибір зроблено, журі пакує імена переможниць у конверти. Разом з ними будуть йти в Ужгородський замок, саме там цього року і відбувалося основне дійство – нагородження та святкування. Журі поїхало і дівчата на коні, однак у них ще одна важлива місія. Площі Петефі екстравагантні та ніжні рушили худою до місця призначення. Ну а в Ужгородському замку вже ніде яблуку впасти. Тут купа фотозон, ходять лицарі та веселяться гості. Так, ну розповідайте, що це таке? У замковому дворі, як годиться на справжньому весіллі, стіл зі смаколиками. Не втрачають можливості заробити на благодійності і волонтери закарпатських військових. Надзвичайно великий потік людей, і ми майже все продали, залишилися тільки тістечка. А дівчатам пора на вихід. Тим часом гостей заходу розважали танцюристи, співаки, спостерігали гості і фаєр-шоу. Кожна з переможниць номінацій отримувала цінні подарунки та море овацій. Уперше за 8-річну історію параду одна з дівчат стала справжньою нареченою. Ось як це було. Я дуже багато про тебе думав і зрозумів, що мені не знайти кращої долі, ніж ти. Ти згідна стати моєю дружиною. Дівчата, як годиться на справжньому українському весіллі, станцювали танець молодої з гостями. А згодом на параді, як завжди, встановили рекорд. Розбили найбільшу тарілку щастя. 2, 1! Забираємо шматочки собі додому. Ну що ж, було весело, але все колись закінчується. На сцену вийшов Іраклій, оголосив дівчину найбільш гармонійну наречену. Згодом обрали переможницю вікенду для 2. Хома Дроніна Анастасія! Хома Дроніна Анастасія! Цьогорічний парад наречених, кажуть гості заходу, став і справді одним із кращих. Організатори та учасники добре підготувались. І перш за все не тільки, аби повеселитись, а й заради благодійності. Ми завжди збираємо якісь гроші для допомоги дітям. Щороку після параду наречених ми купуємо якісь необхідні речі для відділення раннього дитинства дитячої лікарні. А скільки ж вдалося зібрати, ми розкажемо вже завтра. А сьогодні ловіть букет. Наречена діаманти очей.
що любов я режу, що любов донесу, крізь мільйони